Відбувається. О, там є дозвінче. Та й, а я ту кукурузу їм, та й бідному жидові дала. Боже, така шаренга. А я полетіла до хати, щоб ще вжити. А він туди так, бідний до того жида, по голові і до мене кричить. Та він мене міг не дати її забити, цопнув би мене і все. І так їх пігнали. А вони пігнали, думаю, де вони їх пігнали, а то під Тернинами. Куди ти під Тернинами? Під Тернинами. А ти знаєш, де ще пасло колись під Тернинами ходив? Не знаю. Воно на долині, де коли смерда? Так. А не туди. А куди? На то, до гори. Тут трошки вище, така та гірка велика. А тепер ти не знаєш, де гірка? Де Козячі? Пігнали, думаю, де вони його пігнали, а там така липока, так трудно викупати, а таку фосу, а їх багато, я знала навіть скільки, точка зовсім, скільки їх є, стільки ширенчі. І вони його, їх пігнали на себе яму купати. Пігнали. А потім, і я навіть чула, як стріляли, як токали в ту фосу, що кидали фосу, стріляли і в ту фосу. І тими, як кидали тими липокою того на нього, так бив ті кам'яками, тим закидали, що. І я навіть знаю, де то є. Думаю, страшно. І я б була забита, я б обу не копнув, та й в'яжі перевернула, так що. А я йому бідна ще винесла кукурузи, то вже вони впігнали. Німець до мене, як намахав мені, як там щось швернув, я там знаю, що мені там швернув. А вони вредні ті німці, чудесно вредні. Не дурно казати, я німаку. І такий, точно так.